Поняття статі та гендеру – це різні поняття, кажуть психологи. Перше стосується біологічних відмінностей. Друге – питання виховання, яке дає нам сім'я, навчальні заклади та вулиця. Проте навколо них – суцільні стереотипи. Для жінок більш характерним є бути причетними до сфери обслуговування, до сфери навчання, до медичної сфери, до тих сфер, де можна виразити більше свої почуття, свої емоції. Чоловіки, навпаки, повинні би були, згідно цього такого стереотипу, бути більше задіяними в таких сферах, як політика, як виробництво. Нині межа між поділом на суто жіночі та чоловічі професії стирається. І навпаки, цінується вміння поєднувати в собі чоловічі та жіночі риси. Хибний і міф про те, що чоловікам легше знайти роботу. Її, як стверджують фахівці, шукає однакова кількість чоловіків та жінок. Я б хотіла побажати нашим жінкам і порадити їм бути більш наполегливими, більш активними і не принижувати свої особисті знання, вміння, навички, тому що з чим ми стикаємося дуже часто? З тим, що жінки не вміють себе гарно подати, не вміють себе презентувати, не вміють себе достойно продемонструвати, що вони вміють, і не вміють вимагати за свої знання, вміння і професійний досвід відповідної плати, відповідних гарантій. Серед людей, які щодня у пошуку роботи звертаються до Тернопільського обласного центру зайнятості, чимало невпевнених та розгублених жінок. Одна з них, пригадує Катерина Варнавських, багатодітна мама, яка вважала, що нічого не вміє. Фахівці центру допомогли їй побачити ситуацію з іншої сторони. Ви все життя працювали з дітьми, у вас є навички роботи педагогом. Ви розвивали їх, ви їм допомагали, ви займалися веденням сімейного бюджету, тобто ви маєте елементарні навички там, ведення господарства. Так? Ви, певно, щось перешивали, дошивали, тобто з більшої дитини на меншу і так далі, тобто ви ще маєте навички швачки. Звичайно, що готували їсти для всієї сім'ї, значить, ви ще кухар, кондитер і так далі. Такі ситуації не поодинокі, каже Катерина Варнавських. Особливо часто свої попередні досягнення не враховують жінки, які повертаються з декретних відпусток. Проте ні знання, ані вміння нікуди не зникають, кажуть фахівці. Знайти заняття до душі може кожен. Потрібне лише бажання та активність, адже вчитись ніколи не пізно. Не дивлячись на вік, не дивлячись ні на що, маєте можливість, відвідуйте семінари, тренінги, відвідуйте якісь там курси, навчання. Це все вам пригодиться.